Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «Пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Темою нашої програми сьогодні буде «Христос – наш первосвященник». В розрізі служіння святилища ми розуміємо, що все, що діялось в святилищі, вказувало на Ісуса Христа. Основною фігурою святилища старозавітнього служіння був первосвященник. І цей великий священник, як його ще називали, був також прообразом на Ісуса Христа. Про це говорить апостол Павло у своєму посланні до євреїв. 8 розділ, 1-2 вірш. «У тому, про що я веду мову, головним є ось що. Ми маємо такого первосвященника, який сів на небі праворуч престолу величності. Він служитель святині та істинного намету, який поставив Господь, а не людина». Саме такими словами відкриває цю істину великий апостол Павло. Сьогодні хочу представити наших гостей, які допоможуть нам досліджувати цю непросту тему. Це Лідія Власик, Володимир Куцій і Валентин Стасюк. Вітаю вас. Вітаємо. Як ви знаєте з Євангелія, коли Христос помер на хресті, то фактично це була його, скажімо так, це був черговий якийсь момент плану спасіння. І це не було завершення цього плану спасіння. Ми знаємо, що Христос, ставши жертвою, мав ще стати первосвященником, а потім він має ще стати царем. Тому давайте поговоримо про первосвященника. Що ви можете сказати з цього приводу про Христа як первосвященника? В дійсності, головною фігурою святилища це був первосвященник. Але, як ми знаємо з історії, те, що первосвященник – це був найстарший син первосвященника, який помирає. І так передавалося це з роду в рід. А от коли ми говоримо вже про Ісуса Христа як первосвященника, виникає певна проблема, тому що Христос не походив із левієвого коліна. І по закону священства він не мав права бути первосвященником і навіть просто звичайним священником. Але Біблія показує, що був первосвященник і священник колись, який не був з роду Левієва, але він був вищий від Левія. І ось в книзі «Буття» в 14 розділі з 18 віршами читаємо. «А Мелхіседек, цар Салиму, виніс хліб та вино, і він був священник Бога Всевишнього. І поблагословив він його, та й промовив, благословенний Авраам від Бога Всевишнього, що створив небо і землю. І благословенний Бог Всевишній, що видав у руки твоїх ворогів. І Авраам дав йому десятину з усього». Фактично, ми бачимо тут, що появляється людина, про яку ми навіть і не знаємо. Звідкіля вона взялася і що далі було? Тільки один фрагмент. Але показує цей фрагмент наступне, що Мелхіседек був вищий від Авраама, тому що Авраам дав йому десятину. І цим самим якраз показано про образ, який мав втілитися в Ісусі Христі. І апостол Павло якраз посилається на те, що віддавна знали євреї про священство, яке походило, вже було зазначено, від Ааронового насіння чи від Ааронової родини. Ну давайте ми трошечки так, щоб розібратися більш детальніше, тому що не всі, можливо, знають, про що ми говоримо. Ми знаємо, що в роді завжди був хто? Був завжди один хтось старший, хто виконував роль священника. Він організовував служіння, приносив колись жертву старому заповіді. Патріарх називали. Патріарх його називали, патріарх-священник. Але ми чомусь знаходимо левієве священство. Тобто вже не в кожному роді був патріарх, але було якийсь один рід єврейського народу серед 12 родів, яке було священством. Розкажіть, як це так? Що стало, що з'явилося це священство Левієве? Бог вибрав саме це коліно Левія, тому що воно виявилося вірним тоді, коли весь народ ізраїльський відступив, це при горі Сінаї. Тобто священники фактично відступили, пішли до ідолопоклонства, але ви виявилися вірними. І Бог визначив їх як рід священства. Так, коли прийшов Христос, він не був із роду Левія. І тому говорилося про те, що він не може бути священником, так? А як тут Мелхіседек вписується? Ви кажете, про нього нічого не відомо нам, коли він появився?
Ось для того, щоб не було оцієї зачіпки, що він не має права, Ісус Христос не має права бути священником, то апостол Павло ссилається саме на священство Мелхіседека і каже в листі до євреїв: він без батька, без матері, без родоводу не мав ні початку днів, ані кінця життя, уподобився Божому Сину. Це не значить, що він просто не родився і не помер, а це значить, що ніхто не досліджував його родоводу, ніхто не визначав, ніхто не знав його походження і ставлення його священникам. І каже, Христос якраз уподібнився, Мелхиседек уподібнився Божому Сину, і Ісус, як первосвященик, він уподібнився цьому священству, що Мелхиседек. Ага, добре, дякую. Тут ще можна підмітити, що Мелхиседека вибрав сам Бог. Це не було передано там по спадковості від батька до сина. А може він був старшим сином свого роду? Може бути. Ми не знаємо цього, але справа в тому, що важливим моментом є те, що він все ж таки був священником. Той, хто залишався вірним. І коли ми говоримо про священство левитів, то це також був тільки фрагмент історії, частина якогось певного часу. Так. Але ж ми не повинні тільки зациклитись на левівому служінні, тому що служіння патріархів, як ми вже говорили, воно існувало і до левитів. Так, ми бачимо, що дійсно на сьогодні, я прошу побачити. Я ще хотіла доповнити відповідь якраз про те, що Господь сам вибрав Мелхиседека. І написано у Псалмі 110-му, що поклявся Господь і не буде жаліти. Ти священик навіки за чином Мелхиседековим. Тобто Господь поставив, що це не людська вигадка якась. Ви знаєте, дійсно, часто, коли ті люди, кому довірено священство, вони починають принижувати всіх інших і говорити, я священник, мені поручено, мені довірено. І так само робили левити в свій час, коли прийшов Христос. Вони говорили, який ти можеш бути месія, коли месія має бути первосвященником, а ти фактично не з роду Левія, з одної сторони. З другої сторони, ми бачимо, що є пророцтво, яке говорить, що месія має вийти з коліна Юдиного, правда чи ні? І це викликало таке незрозуміння, недорозуміння у цих суперечках єврейських теологів, так? Найбільша проблема виникала в тому, що вони не могли поєднати царя і первосвященника в одній особі. А якраз Біблія представляє нам Месію як царя і первосвященника в одній особі. І взагалі хочеться відзначити такий, ну, може, історичний момент, що в перекладі ім'я Мелхиседек означає цар правди, що взагалі вказувало на його характер. Так само, як Христа, що той, що несе правду. Так, дійсно, ми бачимо, що Христос виступає як особливий первосвященник, який фактично є і царем одночасно, і який є керівником в народі Божому. І, зокрема, якраз от псалом, який ми читали, 110-й, він і говорить, що все ж таки Бог вибере в кінці того первосвященника за чином Мелхиседековим. Тобто не з левієвого коліна буде, а саме ось за таким принципом, що Бог вибере собі того, кого люди навіть не очікували. Давайте подивимось на Христа зараз вже з такої, знаєте, вселенської точки зору. Візьмемо планету Земля, рід людський, і от Христа як правосвященника. От як, не беремо як народ маленький єврейський народ, а беремо вже весь народ планети Земля. Як тут писується роль Христа як правосвященника? Поділіться з нами, як це, вашим баченням цього. Ну, основна роль була первосвященника – це заступатися за народ, бути посередником між людиною і Богом. Тому що тільки грішник міг отримати доступ до Божого престолу, милості і благодаті завдяки жертві і первосвященичому служінню. Тобто первосвященник брав цю кров жертви і представляв її перед Богом. І таким чином він був оцим посередником. Він якраз і захищав, представляв інтереси людей перед Богом для того, щоб спасти людину і дати їй надію. І з іншого боку, він мусив бути подібним, він мусив бути рідним, тому що якщо говориться про викуплення, заступництво, то в старозаповітньому законодавстві, в левіратському законодавстві було те, що якщо людина попадала в якусь залежність, в рабство, то мав викупити її виключно рідний родич, найблизька людина. А хтось інший не міг викупити. Тому і сам Ісус Христос став подібним до нас, став братом нашим. То ви хочете сказати, що від людства, від цього людства землі фактично вийшов, одна людина вийшла, яка зараз заступається за всю планету Земля. Так і царем Всесвіту. Так і пише апостол Павло до Тимофія. Другий розділ, перше послання до Тимофія, другий розділ, п'ятий вірш. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми. Людина Христос Ісус.
Він не потребує інших посередників. Сьогодні є така схильність, що є, крім Ісуса Христа, ще є посередники, ще є Марія, ще якісь там святі, апостоли. Так взагалі, так. Абсолютно це протирічить повністю біблійній концепції спасіння і посередництва. Ну і більше того, коли ми говоримо, то от апостол Павло пише до римлян, що ж скажемо на це? Коли за нас Бог, то хто проти нас? Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам і з ним і всього? Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог, той, хто виправдовує. Тому якраз ці тексти говорять про те, що первосвященник істинний, він той, хто заступається за нас. І це для нас є радісна вістка, хороша вістка, тому що фактично, бачите, сказано, нас осуджують. За що осуджують? За наш гріх. Але Христос, заступаючись за нас, представляючи свої заслуги перед Богом, Він оправдовує. Ось чому якраз надзвичайно важливо те, щоб Христос був первосвященником, а не хтось інший, навіть апостоли чи святі, чи хто би там не був. Дякую, ви хотіли що сказати? Я хотіла додати, щоб краще зрозуміли оцю ситуацію, хто такий Христос і як Він заступник, хто такий ходатай. В першому посланні Івана написано, що пише до людей, це пишу я до вас, щоб ви не грішили, а коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведного. Він у благання за наші гріхи, і не тільки за наші, але й за гріхи цього світу. Але щоб краще зрозуміти це, мені хочеться привести такий приклад. Колись за давніх часів був посередник, який був і заступником, і коли якісь були договори, вони використовувалися особливо в комерції, в юриспруденції. Тобто це слово «заступник» мають на увазі. Ви хочете пояснити, що значить слово «заступник»? Так, заступник, адвокат чи посередник. Це людина була, яка допомагала дійти певної згоди в якихось договорах. Двом сторонам. В якихось конфліктах, і щоб всі були задоволені. І так само і Христос зараз стоїть перед Богом, Творцем, і заступається за нас абсолютно. Ну, свої слова говорить, покриває своїм характером, своєю кров'ю і допомагає нам дійти згоди, і Бог тоді дивиться на нас зовсім інакшими очима. Я хочу вас запитати, ну а от якщо Бог справді є любов, і Він любить грішника, і розуміє грішника, для чого йому бути якимось, мати ще посередника між людиною і грішником? Ну, давайте ми подивимось на наступний момент. Коли людина згрішила, вона взяла гріх на себе. Ну, так образно ми скажемо. Ну, в дійсності людина стала грішною. І ми повинні розуміти, що Біблія показує, святий Бог і гріх – це несумісні поняття. Тому, якщо би Бог святий прийшов до грішника відкритим лицем, грішник би просто помер. Тобто фізично. Перший аспект – це фізичне знищення. І повно, фактично, гріх не може встояти перед Богом. І тому якраз для того, щоб назад повернути грішника і зробити його праведним, потрібно був той посередник, який би однією рукою тримався за престол Божий, а другою рукою він тримався за людство. Ну, але дивіться, наприклад, Бог міг словом сказати, як Бог творив світ? Сказав слово і сталося. Бог міг сказати, нехай людина стане святою. І людина стала святою, і Бог з нею знову зустрівся. Це всупереч самому характеру Бога, тому що чому? Бог не може зробити просто таких святих роботів. Навіть якщо він би захотів, він би він міг зробити ці святих роботів, але це би не задовільняло самої віддачі любові. А якщо б він зробив святих вільних? Для чого було, яка роль Христа в цьому процесі створені святих вільних? Чи не міг би Христос, Бог, Отець зробити це без Христа? Як ви думаєте? Особливо ця жертва принесена на Христі. Так. І людина, коли вірить в те, що Христос заради неї зробив, інколи, можливо, не до кінця не усвідомлює і, можливо, і не усвідомить, оце грає найважливішу роль в цьому. А як це впливає на людину? Що вона таке робить з людиною, чого нічого не може таке зробити? Давайте ми подивимось, коли ми говоримо про Христа як посередника, первосвященника, ми повинні розуміти, що це є фрагмент всього великого Божого плану спасіння. І основне питання, на яке дає відповідь Божий план спасіння, це який Бог, який характер Бога. Чи можемо ми довіряти цьому Богові, чи появилася в нас альтернатива, яку Люцифер сказав, що вона буде кращою. І ось тут якраз у цій боротьбі, великій боротьбі між Богом і сатаною, якраз і вирішується це питання. Тому якраз і Христос прийшов, щоб стати жертвою, і Христос прийшов, щоб стати нашим посередником. Тобто ви хочете сказати, що проблема в самій людині, вона не довіряє Богу? Звичайно, грішна людина не довіряє Богові. Тільки людина, яка відроджена, тільки та, яку торкнувся Дух Святий, вона може
отримати ось цю довіру до Бога завдяки спілкуванню. І як вирішив цю проблему Христос? Як він вирішив цю проблему? Взагалі, кінцевим результатом не стає просто спасіння людини, а кінцевим результатом всього плану викуплення стає оправдання Бога. І тому Ісус без посередника, без ходатай, без Ісуса Христа неможливо було просто представити Бога як правдивого, як суддю, як люблячого. Тобто Христос показує істинний характер Бога. Людині, яка не довіряє Богу. Так, він є в першу чергу як і посол, як викупитель, як жертва, як посередник. Тобто в Ісусі Христі дуже багато ось цих функцій зв'язано. І тому, от, бачите, недаремно от ми читали оцей текст, що людина Ісус Христос. Угу. От саме апостол Павло зауважує цей момент, що Ісус Христос не тільки мав божественну природу, але й людську. Він 100% Бог, 100% людина. І саме для чого? Тому що тільки людина, вона могла зрозуміти людину, тільки людина могла заплатити. Тому що був закон, що коли, наприклад, хтось попадав в рабство, то міг викупити його тільки рідний. Угу. І тому якраз і Христос прийняв людське тіло, щоб стати нам рідним по тілу. Я розумію. Ну, фактично, оця фраза «первосвященник» вона з лексикону єврейського, фактично, єврейського служіння в храмі. Євреї, можливо, розуміли це. А от ви, наприклад, от у 21 столітті, можливо, у 20-му ви ще зустрілися з Христом, цивілізовані люди, не знаючи єврейських традицій, храми, служіння, от як на вас вплинула ця вістка про жертву Христа? Як вона на вас вплинула? Що змінило на ваших поглядах? Як це вплинуло на ваші відносини з самим Богом? Справа в тому, що воно не припиняється, священство Ісуса Христа і священство те старозаповітнє, воно не припиняється не в тому значенні, що ще старозаповітнє, воно зараз продовжується, а в тому, що саме священство Ісуса Христа продовжується до цих пір і назавжди, пише апостол Павло в листі до євреїв. А цей, що навіки лишається безперестання, священство він має, це говориться про Ісуса Христа. І в 21 столітті не зникає потреба в священнику, не зникає потреба в посередникові. І коли я розумію, що Ісус за мене ходатай і посередник 24 години на добу і 7 днів на тиждень. Перед Богом. Це значить, що в мене постійно є гарант мого спасіння, мого прощення, мого прийняття. Дякую. І я хочу, можливо, додати вірш один, який показує ще раз характер Бога і взагалі, що ми можемо, що для нас первосвященник, для чого ми це віримо. Коли за нас Бог, то хто проти нас? Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам і з ним і всього? Якщо Бог віддав свого сина одного за нас, то як ми можемо сумніватися в тому, що він нам все решта не дасть? Тобто, доповнення до відповіді. Подивіться, коли ми подивимось на наш час, люди часто показують вигляд, що вони сильні, що вони можуть багато чого досягнути і свого роду носять маску за тим красивим костюмом, коли вони знаходяться в офісі. Але коли вони приходять додому, вони тоді розуміють, що в них же ж ті самі проблеми, що в інших людей. Вони розуміють, що не все вони можуть зробити так, як вони навіть і пообіцяли чи сказали. Сили людини також є обмежені. Але з другого боку, коли би така людина, яка живе у 21 столітті, прочитавши ці слова, які говорять про первосвященника, і довірилась йому, такій людині би було набагато легше. Тому що от апостол Павло до євреїв пише, бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробаного усьому подібно до нас, окрім гріха. Тобто фактично, коли людина зрозуміє, що є той, хто зрозуміє тебе, той, хто поспівчуває, хто не просто на роботі посварить, бо тому що ти невчасно виконав ту роботу, яку тобі дали завдання. Ти запізнився на 10 чи на 20 хвилин і невчасно приніс звіт начальнику. Коли ти розумієш, що тебе зрозуміють, тобі поспівчувають, тебе підтримають, і тоді життя зовсім по-іншому стає. Зовсім інших кольорах ти бачиш цей світ. І якраз це дуже важлива вістка для людей, які живуть в такому загнаному 21 столітті. Дякую. А от я хотів вас запитати, от ви уявляєте цю картину, от десь там в небесах біля трону Бога живого стоїть людина, яка в добрих відносинах з вами, скажімо так. Як це на вас особисто, ця вістка впливає?
Ця людина знає насправді, хто я така, що я собою представляю, знає мої слабкості і знає мої плюси. І знає взагалі абсолютно і мрії, і коли знає, наскільки, чим я живу, чим дихаю, чим цікавлюся. І ця людина стоїть і не байдужа до мене, тому що ми близько товаришуємо і заступається перед Богом, то мені не то, що надзвичайно, я знаю, що ця людина мене в правильному світлі перед Богом виставить. Угу. І Бог буде розуміти, що я тут каюся, а тут мені треба допомогти, а тут я справді хочу щось змінити. А ви часто спілкуєтеся з Христом, як з людиною? Хоч він Бог, безумовно, але як людина, яка розуміє. Якщо з Христом спілкуватися завченими фразами, книжними... Як ви? Не буду говорити. Дата особисто. Часто. Як часто? Коли мені захочеться. Ви відчуваєте, що він вас чує? Однозначно. Я не маю права не довіряти. Не було жодного разу. Я знаю, що підстави не маю. Просто мала безліч з ним чудес, коли за секунду відповідав і чув, і було полегшення, і вирішення питань, і думок. Тому що я не маю підстав. Звичайно. З одного боку, може і зайвим здаватися, що навіщо Богові посередник, як він і так знає, всі наші проріхи, всі наші мотивації. Але з іншого боку, що ми дійсно грішні люди, ми не можемо представити свої інтереси, тому що ми заплата за гріх смерть. Ми практично приречені смертники, на смертники. А за нас стає посередник, ходатай, який дає наші мотивації, представляє істину, всі наші інтереси. І мало більш того, що він зацікавлений в нашому спасінні, ніж того, щоб вирвати нас з гріха від тієї смерті. Угу. І тому дійсно спілкуватися з Ісусом Христом, як з людиною, як з своїм другом. Так. А от ви знаєте, з старозавітнього храму первосвященик не міг війти святая святих, не внісши жертву. Ви пригадуєте, так? Так. І ми знаємо, що священники приносили багато жертв, і за рік проливалося багато крові. А Христос фактично, з чим Христос увійшов у небесне святилище? І що це за жертви взагалі-то? Скільки їх потрібно? Адже покоління змінюються, грішники народжуються. І в грішники повинні жертви приносити. Як же це все зараз проєктується старозавітнє служіння стосовно жертвоприношень на сучасність? Так. Справа в тому, що в дійсності дуже багато жертв приносилося. Але як говорить Біблія, що у посланні до євреїв, знову ж апостол Павло каже, бо також неможливо, щоб кров биків та козлів здіймала гріхи. Це були тільки прообрази, які постійно кожен день нагадували. Але людина не могла очиститися кров'ю козла, овечки чи бика. І ось саме оця жертва, оця кров, вона вказувала на кульмінацію. Ну, я маю на увазі, щоденна жертва овечок, козлів, биків, вона вказувала на кульмінацію, на кров Ісуса Христа. Яка мала пролитися. І от саме і апостол Павло говорить, що Ісус Христос не повинен помирати там кожного дня чи хоча б раз у рік. Достатньо одного разу, щоб була принесена ця жертва, пролита ця кров. І цього достатньо, більше не потрібно. На знак того, що відбулася найбільша жертва, був такий знак, коли Христос помер на хресті, і написано в Євангелії від Матвія, що завіса у храмі роздерлась надвоє, від верху і аж додолу, і земля потряслася. Тобто це був знак, ознака, що земне служіння, оця кожен раз тварину вбивати, вже не потрібно було. Тобто це було... Ознака цього. Ознака того, що жертва Христа вступила в силу. Так. Силу, так. І апостол Павло робить цю підсумок, робить в 10 розділі до євреїв і в 14 вірші. Бо жертвоприношенням одним вдосконалив він тих, хто освячується. Тобто ця жертва стала вдосконалим, повністю озагальнила всіх тих, хто освячує. Тобто освячуються ті, які приходять до Ісуса Христа, дружать з ним. Дякую. Ми зрозуміли, що зараз приносити жертву ніяке не потрібно. Так. Крові як такої не потрібно, так? Але фактично діє жертва Ісуса Христа. Так. Це також ми зрозуміли. Виникає питання, як практично нею користуватися цією жертвою Ісуса Христа. Колись користувалися, зрозуміло. Привели ягнятко, закололи, признали свій гріх над головою ягнятка, закололи. Відповідно, священники виконували свої вже ритуальні дії. А от як сьогодні практично користуватися кров'ю Ісуса Христа, жертвою Ісуса Христа в служінні Богу? Розкажіть нам, поділіться. По тій же ж самій схемі. Яким чином? Тільки ми, скажімо так, приходимо не з овечкою, а з самим Ісусом Христом. З вірою в смерть Ісуса Христа. Так. І ми так само... Ми повинні це декларувати в молитві чи ні? Звичайно. Яким чином? Формулу, скажіть, хоч приблизно. І наприклад, і Христос вчив молитись, каже, моліться в ім'я моє. Угу.
Тобто в ім'я Ісуса Христа. І чого не попросити в ім'я моє, то дасть. То я дам. І тому якраз, коли ми приходимо перед Боже лице в молитві, ми так само уповаємо на цю жертву. Ми так само, скажімо так, передаємо свої гріхи Ісусу Христу. Тому що ми кажемо, Господи, прости мені мої гріхи в ім'я пролитої крові, в ім'я Ісуса Христа. Тому що Він пролив свою кров і тим самим бере гріх. А на якому місці? Чи мені треба десь їхати? Може, якісь священні місця, можливо? Може, йти якісь такі, я не знаю, будови спеціальні? Де мені от знайти це прощення? Взагалі, очевидець пише, Йоанн пише в листі до віруючих, він, який чув ці слова, що де двоє чи троє збереться в ім'я моє, там я посеред них, і він каже, ось формула розмови, формула передачі гріхів на Ісуса Христа. Коли ж ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити від всякої неправди. І каже, що кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає від усякого гріха. Це формула. Коли ми декларуємо, коли ми визнаємо, перекладаємо на Ісуса Христа, на нашого друга, тоді Він прощає, очищає нам наші гріхи. Добре, дякую. Ми можемо і прийти в храм Божий, так само вірою це проявити, але можемо і просто сидячи і вдома, і де б ти не заходився. Якщо в мене є віра в душі, а ви сказали одне і друге. Хіба це не одне і те саме? Прийти в храм Божий і вірою вдома сидячи. У храмі це особливе поклоніння Богові. Ну, у вас дім молитви, так? Дім молитви, так. Ага, дім молитви. А вдома вірою ти ж входиш в храм все рівно? Так. Чи ні? Справа в тому, що є в Біблії сказано, що коли настає святий день Господній, святі збори. Тобто люди збираються храм. Так. Є зібрання віруючих людей, коли вони збираються на молитву, на вивчення Слова Божого. Тоді, звичайно, скажімо так, де група, там і присутність Господня. Я розумію. Але ніщо нам не заважає в себе дома, як Христос каже, закрийся в кімнаті, стань на коліна і в тайні помолись Богові. Знаходимось ми в полі, в лісі, де би ми не були, так. Бог завжди нас чує. І ось дуже важливим моментом є те, наскільки ми відкриті перед Богом. Тому що можна формально виконувати і бити поклони цілими днями, але вони не будуть нічого практично нам давати. Дуже вам дякую за вашу відповідь. Наш час витікає. Дорогі друзі, ви бачите, дійсно у нас на небі є просвященник. Дійсно у нас є принесена велика жертва Ісуса Христа і Його кров. Ми можемо нею вповати. І де б ми не знаходилися, вірою ми повинні входити в небесне святилище, в небесний храм, до небесного первосвященника, сповідатися і отримувати прощення. Хай Бог допоможе вам в цьому. До зустрічі.